вітання! Ви дивитесь програму «Тіп-топ новини». У студії працює Настя Вяткіна. Сьогодні ми побуваємо на дні народження дитячого театру, пограємо у шахи і познайомимося з справжнім фокусником. Не перемикайте, буде цікаво! Харківському дитячому театру «Сарванці» виповнилось 28 років. Знаєте, скільки вистав підготував театр? 60! Програму «Тіп-топ новини» також запросили на день народження. Подробиці у репортажі нашої журналістки Насті Садоми. Ми завітали на день народження до дитячого театру «Сарванці», який відомий не тільки у Харкові, а й по всій Європі. Свій 28-й день народження сарванці святкують не на гастролях, а у рідному Харкові. В этом году театр «Сарванцы» празднует день рождения в стенах детского дворца творчества, областного дворца. И теперь сарванцы живут в этом дворце. И в этом году дворец будет праздновать 80 лет. Сарванцам 28, а дворцу 80. И все, и администратор, и директор, и всевозможные службы помогали созданию этого прекрасного праздника. Малі актори до напруженого графіку звикли, вже навчились поєднувати навчання в школі з тривалими репетиціями в театрі. Наприклад, до дня народження театру готувались менше місяця, віддавали репетиціям по 4-5 годин щодня. І не дарма, адже калейдоскоп із своїх найкращих спектаклів, який вони показали на сцені, вийшов дуже цікавим. У ньому можна побачити улюблених героїв із найрізноманітніших казок. Тут герои из всех спектаклей, которые мы ставили, и которые мы очень давно ставили, вот «Золушка». Найбільшим досягненням театру «Сарванці» його директор Олена Вартанян вважає своїх талановитих юних акторів. Самые большие досягнення – это, конечно же, наши дети. Их таланты, их звездные глаза. И когда эти дети вырастают, они становятся прекрасными, совершенными личностями. Это самое главное. Потому что спектакль – это рождение чуда. Вот оно родилось, и все, и осталось где-то в душе. А ребенок продолжает совершенствовать свое творчество, свое мастерство. Малі сарванці називають театр своєю другою домівкою, а колектив – сім'єю. Тому в побажаннях у день народження всі одностайні. Щоб він завжди залишався таким же ярким, красочним. Все самого лучшего, чтобы все у всех было хорошо в нашем театре, чтобы мы ездили по всему миру и дарили радость людям. Приветствую вас! Мы живем в одном городе! Кто вы? И зачем пожаловали сюда? Меня зовут Элли! Это мои друзья! Татошка, Страшила, Новосек и Лев! Наросли вы, Лев! У день народження театру «Сарванці» глядачі в залі – найрідніші люди. Їм юні актори присвятили пісню. Дитячий театр «Сарванці» вже поставив більше 60 спектаклів. І всі вони справді дарують радість людям. Для программы
Мензько пройшов престижний шаховий турнір. І разом з дорослими за перемогу боролися юні спортсмени. За змаганнями спостерігали журналісти Тіп-Топ Новин. Ви вже навчилися грати в шахи? Якщо ні, то обов'язково навчіться. На шаховому турнірі у місті Куп'янськ ми зустріли чимало малих шахматистів, які пізнали ази цієї гри ще у 5 років. Серед них Аліна Вітковська із Шевченкового. Цьогоріч здобути золоту медаль їй не вдалося, а от минулого року вона була першою. Дівчинці лише 10 років. А вона вже має третій розряд із шахів і великі плани на майбутнє. Навчитись грати у шахи рекомендує усім. Це дуже розвиває логіку, це увагу теж розвиває, це цікаво. Можна поїздити кудись, познайомитися з іншими людьми, це спілкування, розвиток. А от подружки Ірина та Лоліта участь у змаганнях не брали. Проте нагоди зіграти в одночасну гру з чемпіонкою світу та міжнародними майстрами з шахів не пропустили. Виігрувати нравиться. Мені нравиться шахмати, тому що цікаво в них грати, розвивається ум. 14-та чемпіонка світу з шахів пана Ушеніна зізналась дітям, секрет успішної гри не існує. Треба багато працювати з шахматами. Здобути суперкубок Анни Ушеніної малечі не вдалося. Все-таки дорослі у шахах виявилися сильнішими. Проте гру малих шахматистів відзначили грамотами, медалями і солодкими подарунками. А переможці численних танцювальних конкурсів підготували для учасників турніру запальний танець. Спеціально для програми «Тіп-Топ Новості». А зараз ми вас познайомимо зі справжнім фокусником. Журналістка Настя Садома побувала на виставі фокусника Дмитра Мосіна. Більше того, допомагала показувати фокуси. Я запрошую вас до чарівного світу магії. Магія починається! Давайте ваші дві. И мы сразу дадим вам оба шара. Исполняйте, пожалуйста, как я попросил. А то ж неизвестно, что получится. Итак, держите себя в руках. Итак, Анастасия, прямо представляете. Один из двух шариков растворяется. Молодец. Так. Перелетает. Спокойствие, так, и материализуется у меня. Так, нет. Стоп, хватит, одного шарика. Итак, Анастасия, как вы думаете, мне там клятка получилось у вас? Да. Очень важно верить в свои способности. Как Александр. Итак, смотрим сначала у меня, потом не спешите, я скажу, что я. Подождите. И вы туда. Мы заодно. Я бой. А, так вы знакомы с Александром. Хорошо. Примерно на такой высоте. Центр стола. Открываете вашу руку по одному пальчику. Мы посмотрим. Исчез хотя бы один из двух шариков. Дмитро Мосін, фокусник із стажем, зізнається. Показують зовсім прості фокуси, але неодмінно ті, які самі його здивували. А ви фокусник чи чарівник? Я фокусник-ілюзіоніст. Да? То, що я делаю, это я создаю картини волшебства в голові у зрителей. Да?
это все имеет какие-то подходы, психология. И самое главное – это удовольствие зрителей. Найвибагливішими глядачами фокусник вважає дітей. Але труднощів не боїться, тож створює шоу «Див» саме для них. Це ж метал. Ви думали, що я просто можу взяти і зацепити кольцями? Якщо вам це понравилось, це вам понравиться ще більше. Відкрити таємницю, я в дитинстві хотіла навчитися робити фокуси. З чого почати? Наверное, починати потрібно з чогось достатньо простого. Но когда я выбираю фокусы, которые хочу показывать другим людям, это обязательно фокус, который меня удивил, который меня поразил. И тогда я считаю, ага, я тоже хочу этим удивить моих зрителей. Потому что фокусов миллионы, но какие-то мне тоже не интересны, а какие-то меня поражают. Есть фокусы, которые очень трудно сделать. Есть фокусы очень простые в исполнении, но очень удивительные. Самые трудные фокусы, чтобы вы знали, это фокусы для детей. Потому что детей очень трудно действительно удивить. Взрослые хотят стать детьми, и поэтому удивляются с удовольствием. Дети хотят быть взрослыми, и поэтому это действительно труд, чтобы развлечь и удивить детей. Глядачи после его выступа и справді залишаються в захвате. Я просто в восторге, мне очень понравилось. Мне понравилось как человек, мне понравилось, что фокусы переплетаются с внутренним миром, богатым фокусника Дмитрия Мосіна. Мне понравилось, ну, я в восторге. А деяких дітей Дмитро Мосін надихає так, що вони самі починають показувати фокуси. Я даже не знаю, как сказать. Все понравилось. Тим, хто мріє навчитись фокусам, Дмитро Мосін радить не здаватися, якщо щось не виходить. Спочатку я хотіла спитати у фокусника, як це йому вдається, а потім зрозуміла, навіщо. Адже якщо я буду все знати, буде нецікаво. Краще прийти і подивитися виставу. Настя Содома, Тіп-Топ новини. Про що ми хотіли розповісти вам у нашій програмі. З вами була Настя Вєткіна. Більше новин на нашому каналі в YouTube TV Тіп-Топ News. Побачимо за тиждень. Бувайте!